Станом на 12 годину 3 травня оперативна ситуація в Вінницькій області залишається контрольованою. Об'єкти критичної інфраструктури та підприємства життєзабезпечення області функціонують у штатному режимі. На Вінниччині СБУ викрила чергових кремлівських шанувальників, які у заборонених соцмережах захоплювались доблестю рашистських загарбників та підтримували військову агресію Росії проти України. Зокрема, деструктивний контент поширював 46-річний мешканець одного з сіл Хмельницького району – уродженець Росії. У своїх публікаціях та репостах він захоплювався цитатами Путіна і Лаврова та із нетерпінням очікував на знищення патріотів України. Крім цього, оркопропагандист розповсюджував матеріали, де повністю підтримував дії рашистів по знищенню українських військових та політичних сил. Інший житель обласного центру теж підтримував «Руський мір», поширюючи проросійські матеріали на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. А з початком повномасштабного вторгнення окупаційних військ в Україну значно активізував свою інтернет-пропаганду. У дописах він співчував загарбникам, виправдовував їхнє вторгнення в нашу державу та звинувачував українських військових у військових злочинах. В окремих постах вінничанин стверджував, що Російська Федерація нібито протистоїть у смертельному двобої із націоналістами, дискредитував Збройні Сили України, поширював ворожу пропаганду в підтримку загарбницькій політиці Кремля. Ініційовані СБУ судово-лінгвістичні експертизи підтвердили протиправний характер дій фігурантів. Слідчі спецслужби повідомили обом зловмисникам про підозри за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Викриття та документування злочинної діяльності здійснювали співробітники СБУ у Вінницькій області за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури. СБУ продовжує викривати агентуру ворога. Виявлено вінничанина, який кілька років був на зв'язку із ФСБ РФ. СБУ припинила протиправну діяльність мешканця міста Вінниці, який здійснював збір інформації на виконання завдання представників організацій, діяльність яких координується спецслужбами РФ. У нього вилучено мобільний пристрій та ноутбук з доказами протиправної діяльності. Слідчі спецслужби повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочинів, передбаченого частиною 1 статті 14 та частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Вінницьким міським судом винесено вирок, за яким його визнано винним у вчиненні вказаного злочину. Однак обвинуваченого було звільнено від кримінальної відповідальності, оскільки він не вчинив на виконання злочинного завдання, отриманого від представників іноземної спецслужби, жодних дій і шкоди інтересам держави. Протиправним діянням не заподіяно. СБУ попереджає про небезпеку вербування ворожими спецслужбами. Ми зібрали для вас прості поради, як діяти в ситуації, якщо вас вербують. Ви їх можете знайти за посиланням на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. Тому, як тільки ви зрозуміли, що стали об'єктом вербувального впливу ворожої спецслужби, негайно звертайтесь до Служби безпеки України. Ми подбаємо про вашу безпеку. Росія перевозить трупи вбитих солдат невеликими партіями в нічний час, щоб маскувати шалені втрати на війні в Україні. Трупи росіян везуть невеликими партіями та виключно в нічний час. Це значно збільшує термін доставки, тому іноді родичам окупантів приїжджає уже напіврозкладений вантаж 200-х, який треба додатково ідентифікувати. Про це йдеться у нових перехопленнях СБУ, які вдалося зробити у Запорізькій області. Тимакевич відправляв? От, його сьогодні привезли. По предварительным данным, вот должен опознать его сегодня. Угу. То есть жена уже переживает. Вот, да, я понял. Или 6 прошло, еще и не привезли. Да, их Димасик долго очень звонкое везут почему-то. Их маленькими пачками понял, чтобы народ не охуел. Вот поэтому. И ночью, понимаешь? Вот все. Ты сам вообще, что, как вообще это самое? Ничего, у меня от роты человек 20-22. Ну, от казняков 9 человек отправил. За словами загарбника, з усього його складу роти, це близько 100 осіб, в живих залишилось лише 20. Ще 9 відмовились продовжувати війну і написали заяву про відмову. Тож українські захисники продовжують якісно робити свою справу. За офіційними даними, Збройні Сили України знищили вже понад 23 тисячі окупантів. Слава Україні!